Один із моїх найулюбленіших серіалів – це «Пліткарка». Я передивляюся його майже щороку, зазвичай восени. Цей серіал розповідає про долю підлітків із елітних сімей, які живуть в елітному районі Нью-Йорку та відвідують приватну елітну школу. По моєму образу можна зрозуміти, що в серіалі мені найбільше подобається Блер Уолдорф, коли її називають «Королева Бі». Вона любить півоні та гортензії, макаруни та Париж, серіал «Дівчата Гілмор», класичний кінематограф та мрія вступити в Єль. А ще в неї є улюблені книги, і сьогодні ми з вами про них поговоримо. Деякі книги я помітила сама під час перегляду цього серіалу, а також я звернулася за допомогою до пана Google і також знайшла декілька переліків, цікавих переліків улюблених книг Блер Уолдорф. Обов'язково залишу посилання на ці переліки під цим відео. І перед тим, як перейти до обговорення книг, я хотіла вам нагадати, щоб ви не забували писати коментарі під відео, бо, по-перше, це дуже приємно та цікаво читати, я обожнюю читати коментарі та відповідати на них, а також це допомагає моєму каналу просуватися. Тож, якщо вам подобається мій контент, пишіть обов'язково коментарі під відео. Назву першої книги мають назвати всі фанати «Пліткарки» і «А вже ж це сніданок у Тіфані» Трумана Капоте. І не можу не похизуватися цим неймовірним виданням від видавництва Common Book. Воно просто неймовірно дуже гарненьке. Я, до речі, цю книжку вже прочитала, читала її в серпні. Це повість, або як називає сам автор, короткий роман на 150 сторінок, який можна прочитати насправді за один вечір. А потім обов'язково подивитися легендарну екранізацію із Одрі, яку, до речі, теж дуже любила Блер. Героїня цієї книжки – 19-річна Голі Голайтлі, така вишукана юна дівчина, яка, де б вона не з'являлася, одразу спричиняє такий фурор. Вона дуже яскрава і одразу всіх навколо закохує в себе. Вікна її квартири виходять на Манхеттен, а вдома щоночі гучно грає музика і рікою лється шампанське, бо вона влаштовує такі світські вечірки. Тож, здається, що весь Нью-Йорк лежить біля її ніг, але насправді за цією такою блискучою яскравою обгорткою ховається маленька та, можна сказати, налякана дівчинка. Це маленька книга про велику мрію, а також про пошуки себе та свого місця в цьому світі. Місця, яке вона цілком могла б назвати своїм. А я ні, я ніколи ні до чого не звикаю, бо тим, хто звикає, пора на той світ. А друзі про неї кажуть, що її треба захищати від самої себе. Мені ця книжечка сподобалася, я раджу її ось так от прочитати за один раз і потім на контрасті подивитися екранізацію, бо вона дуже атмосферна і Одрі Гепберн, а вже ж просто неймовірна акторка, додала родзинки в цю екранізацію. Книжка, яка вважається улюбленою книгою Блер Уолдорф, і це «Епоха невинності» Едіт Вортон. До речі, в «Пліткарці» ціла серія присвячена саме цій книзі. Там герої ставлять таку шкільну виставу по мотивам цієї книжки, і, якщо я не помиляюся, це другий сезон, 18-та серія. Я зараз якраз в процесі читання цієї книжки вже наполовині, і вона мені просто неймовірно подобається. Сама ця книжка теж за вайбами нагадує мені серіал «Пліткарка», бо тут теж Нью-Йорк і йдеться мова про такий елітний аристократичний прошарок суспільства, тільки дія відбувається у 70-ті роки 19-го століття. Сумна та сентиментальна історія, яку супроводжує такий моральний конфлікт, бо навколо наших героїв середовище такої старої, консервативної,
снобської нью-йоркської еліти, для яких репутація, зовнішність, вірність традиціям – це вже такий свій різновид релігії. Що цікаво, Едіт Уортон – це американська письменниця, яка завдяки цій книзі в 1921 році стала першою жінкою, яка отримала пульцерівську премію. І саме цей факт мене дуже зацікавив, тому я почала читати цю книжку в цьому місяці. Мені вже дуже подобається ця книжка, вона написана доволі легко, але при цьому дуже майстерно. Тут такі гарні описи, тут дуже цікаві персонажі. Мені ця книжка ще подобається тому, що тут я відчуваю такі нотки фемінізму. Головна героїня, навколо якої відбувається наш сюжет, вона не така, як всі, вона намагається поставати проти таких закорінилих консервативних поглядів цієї нью-йоркської спільноти. Тож, дуже мені цікаво, що ж там буде далі. Але поки що, а вже ж це середовище її не сприймає. Ця героїня – це Елен Оленська, їй десь 30 років. Вона в свій час вийшла заміж за польського аристократа і поїхала жити в Європу до свого чоловіка. Але щось там стається, і вона повертається назад до своєї родини у Нью-Йорк. І а вже ж суспільство це не сприймає, що вона покинула свого чоловіка, а коли вона говорить, що вона взагалі хоче розлучення, та й по тому. Але знаходиться один герой, до речі, чоловічої статі, який стає на захист цієї Елен. Він проговорює такі думки, що жінки взагалі-то теж мають мати якісь права. Дуже цікаво, що там буде далі. До речі, ще існує екранізація, яка була знята в 1993 році, і вона там теж назбирала купу нагород. Буде дуже цікаво після прочитання цієї книжки подивитися ще і екранізацію. І невеличкий коментар щодо видання українською. Я цю книжку дуже довго не могла знайти. Я думала, що, напевно, вже закінчився наклад. Але потім я вирішила зайти на сайт видавництво, яке видає цю книжку, а саме це Фабула, і там вона була, і зараз вона також є, і якщо ви хочете прочитати цю книжку, то скоріше біжіть на сайт видавництва, бо якщо я не помиляюся, це видання 2016 року, і скоріше за все, це останні примірники. Наступна книжка «Джейн Ейр». На жаль, в мене її немає в моїй колекції, я обов'язково хочу її придбати. Можливо, це буде примірничок від видавництва «Книголав» із їх серії «Золота полиця» або ілюстроване видання від видавництва «Небо». Наразі обидві ці книжки неможливо знайти, але обидва видавництва оголосили дотроки, тож чекаємо. Це класичний роман англійської письменниці, однієї із сестер Бронте, а саме Шарлотти Бронте. Цей роман можна назвати готичним, і що цікаво, він вперше вийшов в 1847 році під чоловічим псевдонімом. Книжка стала дуже популярною, вона не була схожа на інші, адже не містив такі штампи вікторіанського роману. А ще одразу цей роман позитивно оцінив на той час вже відомий англійський письменник Вільям Текрей. В центрі сюжету – сирота із сильним характером. Це історія про її складне дитинство, про не менш складне дорослішання, історія пошуку свого шляху та подолання перешкод. Сироту Джейн Ейр родичі віддають на виховання у такий притулок, де, попри насправді дуже жахливі умови, вона отримує доволі гарну освіту. І потім завдяки цьому вона стає гувернанткою у заможнього аристократа містера Рочестера. В цьому будинку у нашої Джейн Ейр зав'яжеться роман, але там все буде складно, непросто, бо на шляху у закоханих постануть минулі помилки. І чи зможуть вони подолати ці перешкоди, ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книжку. До цієї книжки в мене величезні сентименти, бо насправді це, напевно, перша
книжка, після якої я закохалася у процес читання. Читала я її дуже-дуже давно. Це був примірничок із бабусиної бібліотеки. Я була ще підліткою, я навіть не можу згадати, скільки тоді мені було. 12? 11? Я була ще підліткою. Ще цікавіше те, що Джейн Ейр частково можна вважати автобіографічним романом, адже багато епізодів з цього твору засновані на досвіді самої авторки. Якось потрібно буде підготувати окреме велике відео про сестер Бронте, бо в них насправді дуже цікава історія та доля, і всі вони стали відомими англійськими класичними письменницями. Одразу скажу, що сучасним читачам ця історія може здатися дивною, але, будь ласка, робіть поправку на час написання, все ж таки це класична література, і тут без історичного бекграунду можна щось неправильно зрозуміти. На той час ця книжка була таким проривом, чимось незвичним та дуже-дуже цікавим. А ще є багато екранізацій. Четверта книжка в нашому переліку – це четвертий роман відомої англійської письменниці, літературної критикині і навіть ікони фемінізму, а саме Вірджинії Вулф. І це її місіс Деловей. В мене є примірничок цієї книжки в паперовому вигляді, і це також видавництво Comic Book, просто неймовірно гарне видання. Тут навіть всередині є ілюстрації, покажу вам її поближче. І взагалі мені дуже подобаються книжки від цього видавництва. Тут такий цупкий, приємний папір, приємний колір папіру, приємний шрифт. Дуже-дуже задоволена. Роман опублікований у 1925 році, а ще його порівнюють із Улісом Джеймса Джойса. Одразу скажу, що я ще цю книжку не читала. Я планую це зробити або в березні, десь напередодні Міжнародного дня захисту прав жінок, або влітку, бо ця книжка розповідає про один день із життя Кларисси Деловей, і якщо я не помиляюся, це саме червневий літній день. Тож, книжка про один день життя такої світської дами повоєнної Англії Кларисси Деловей. Google каже, що роман розповідає про рани, завдані першою світовою війною кільком персонажам із середнього класу британського суспільства. Дія, за винятком флешбеків, відбувається червневого дня 1923 року в Лондоні. І роман є прикладом потоку свідомості. До речі, виявилося, що також існує екранізація цієї книжки. Так вже складається, що по всім книгам, про які я вам сьогодні розповідаю, є екранізація, можна буде таке зробити відео, екранізація або книжка. «Кандід» або «Оптимізм» Вольтера. Книжка, яка вважається бестселером 18-го сторіччя і навіть яка була деякий час під забороною, під приводом непристойності. Хоча Google каже, що сам Вольтер вважав її бездарною і в деяких випадках навіть відмовлявся визнавати своє авторство. Я ще цю книжку не читала, але Google нам підказує, що це філософський роман із фантастичною складовою та нальотом абсурдизму та цинізму. А ще пишуть, що цей утопічний роман вплинув на багатьох більш пізніх авторів утопічної та сатиричної фантастики, а саме Гакслі, Курта Вонегута та Роберта Шеклі. Маю надію, що я правильно розставила наголоси, бо в мене з цим є трошечки проблема. Я цю книжку тільки днями забрала з пошти, українською він виданий видавництвом Фолія в такому м'ягенькому форматі. До речі, мені дуже подобається ця обкладинка, вона така рельєфна. Це маленька книжечка на десь на 110 сторінок. До речі, доволі приємний шрифт та папір. Теж хотілося б мені прочитати цю книжечку в листопаді, тож у відео «Прочитане за листопад» буде відгук на цю книжечку.
Далі в нас будуть книжки, які, на жаль, не перекладені українською, тому я не буду довго на них затримуватись. Тож, шоста книжка «What would Audrey do?» Одразу відчуваю себе англійкою-американкою. Спираючись на приклади надзвичайного життя Одрі Гепберн, ця книга пропонує поради щодо побачень, шлюбу та спокушання. Стиль, дім і сім'ю, доброзичливість та віддачу, спокій і фактично все, що може знадобитися для виживання в сучасному світі. Одрі Гепберн – це акторка, яка зіграла Голлі Голайтлі у «Сніданку у Тіфані». А ще за найкращу жіночу роль у фільмі «Римські канікули» Одрі отримала Оскар. Цю книжку написала не сама Одрі, а авторка цієї книжки Памела Кео. Це журналістка, редакторка, письменниця та експертка зі стилю життя. Насправді, зі всього цього переліку ця книжка мене цікавить найменше, бо якщо б це була така книжка, написана самою Одрі Гепберн, це було б цікаво. А так? Наступна книжка, яку мені було б дуже цікаво почитати, і це «This I Remember», це «Я пам'ятаю», мемуари 1949 року Елеонори Рузвельт, американської політичної діячки, дипломатки, активістки та першої леді Сполучених Штатів за часів правління президента Франкліна Рузвельта. Елеонор Рузвельт дуже цікава особистість, яка багато чого зробила для руху захисту прав жінок. Тому мені б дуже було цікаво почитати її мемуари. Маю надію, що якесь видавництво колись займеться перекладом. Лабораторія, перекладіть, будь ласка. Восьма книжка Грейс Келлі. Теж мені було б цікаво почитати. Грейс Келлі – це успішна модель, актриса та просто неймовірна красуня. Добре відома тим, що вийшла заміж за князя Монако, а також, на жаль, через її загадкову та передчасну смерть у 52 роки, якщо я не помиляюсь. Дев'ята книжка «Джі-Джі» або «Жі-Жі», я не знаю, як правильно це проговорювати. Це новела французької письменниці Колет, яка була видана в 1944 році. Її сюжет розвивається навколо молодої парижанки, яка працює куртизанкою, та її стосунків із багатим таким культурним чоловіком, який закохується в неї та, зрештою, одружується на ній. Також з радістю колись би прочитала цю книжку, можливо, якесь видавництво візьметься за переклад. Також я знайшла перелік книжок, які взагалі колись згадувалися у серіалі «Пліткарка». І давайте його також разом переглянемо. Тож, тут в нас і Пруст, і Золя, і Шекспір, і Фіцджеральд, і Діккенс, і Фолкнер. В основному це така прям класична література. В серіалі згадується дуже багато книжок Джейн Остін, англійської письменниці, яка писала на початку 19 століття. Сюжети Остін часто досліджують залежність жінок від шлюбу в пошуках сприятливого соціального становища та такої економічної безпеки. На жаль, реалії 19 століття, коли жінки майже не мали якихось своїх власних прав і могли вижити тільки біля батька, чоловіка або брата. До 20 років я вже перечитала майже всі книжки Джейн Остін, і мені дуже прикро, що наразі неможливо придбати якесь гарненьке видання, бо я з радістю б хотіла мати їх на своїх полицях, деякі б я навіть хотіла перечитати. Наприклад, «Гордість та упередження» або «Роман Емма». До речі, «Роман Емма» – це мій улюблений серед книжок Джейн Остін, бо це єдина книжка, де не вона бідна та нещасна, а він такий багатий, заможній аристократ, а навіть навпаки. Вона в нас там заможня і закохується у чоловіка, який нижче її по соціальному такому статусу. Також в цьому переліку знову згадуються сестри Бронте. Це і Віолетта Шарлотта Бронте, ще її не читала, але дуже хочу. Знову ж таки, немає якогось гарного видання. І також тут бачу «Буремний перевал» Емілі Бронте. До речі, цей роман теж був виданий десь в середині 19 століття під чоловічим псевдонімом. На той час це було щось супернове, дуже неординарне. Роман вважає
вважається також представником готичної літератури, а сьогодні належить до такого канону класичної англійської літератури. Я читала «Буремний привал» на початку повномасштабного вторгнення, тому враження від цієї книжки в мене трошечки змазані, я не могла адекватно сприймати сюжет, тому дуже хочу колись її перечитати. Із цікавого для себе в цьому переліку я зрозуміла, що хочу перечитати «Старий і море» Гемінгвея. Взагалі мені б хотілося поближче познайомитися із цим автором, бо я читала тільки дуже давно в школі «Старий і море» і, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, про що там взагалі було. А ще побачила в цьому переліку три книжки із моїх особистих читацьких планів, а саме це «Будинок духів» Ізабель Альєнде. Я читала книжку цієї авторки Віолетта, це така сімейна сага про 100 років життя дівчини, потім жінки Віолетти. Вона мені дуже сподобалася і мені б хотілося надалі знайомитися із творчістю цієї авторки. «Дім духів», наскільки я розумію, на жаль, українською не перекладений, тож дуже чекаю, що видавництво Анети Антоненко, а саме це видавництво видає цю авторку, також візьметься і за «Дім духів», бо це дуже популярна книжка, яка і, в принципі, зробила популярною цю авторку, а ще вона написана у стилі магічного реалізму. Наступна книжка, яка з'являлася у серіалі «Пліткарка» та є в моїх читацьких планах, і це «Мадам Боварі». Роман французького письменника Флобера, знову ці наголоси. Вибачте, будь ласка, я не знаю, як правильно ставити наголоси. Мені потрібно пройти якийсь курс по наголосам. Книжка видана в середині 19 століття. Книжка про життєву історію Емми Боварі, яка, розчарувавшись у законному чоловікові, вступає у позашлюбні зв'язки, аби уникнути нікчемності життя в провінції. Дуже чекаю на додрук від книголав, бо ця книжка виходила в серії «Золота полиця». Дуже хочу її прочитати. І третя книжка з «Пліткарки» та моїх читацьких планів – це «Кохання під час холери». Роман колумбійського письменника та лауреата Нобелівської премії Габріеля Гарсія Маркес. Не читала, але чула дуже багато позитивних відгуків, тож дуже хотіла би прочитати якось цю книжку. На цьому все. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте лапки вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть обов'язково коментарі, бо, як я вже казала, це дуже цікаво та приємно читати, а ще це допомагає моєму каналу просуватися. Па-па і до нових зустрічей!